Понад місяць тому через децентралізацію зачинили лікарню у Гребінках, що на Київщині. Працівникам запропонували перейти працювати у Васильківську лікарню. Туди ж перенаправили і пацієнтів. Проте люди звикли до свого рідного медичного закладу. Про проблему дізналися народні депутати з партії «Батьківщина» і пообіцяли її вирішити. Уже через тиждень після візиту Юлії Тимошенко в Гребінки лікарі повернулися на роботу. Тож, як в умовах децентралізації працюватиме лікарня – дивіться далі. І переглянуть, але на сьогодні ми зібралися, щоб ця лікарня працювала. Відновити роботу цієї лікарні. Сьогодні на подвір'ї Гребінківської лікарні людно і гамірно. Медичний заклад знову відкрили після перерви у понад місяць. За цей час медичний персонал устиг звільнитись, а люди перестали вірити у те, що у їхньому селищі буде лікарня. Люди, знаєте, люди, кажуть, звикли, що в них є своя лікарня. Як вона утримується? Це людей не турбує. І це, наче, не їхнє питання. Це повинна думати влада, як його зробити. Ми раді в тому, що ця лікарня починає своє життя не заново, а продовжує своє життя завдяки Юлії Володимирівні і Андрію Анатолійовичу. Уся справа в медичній реформі. Після децентралізації лікарня перейшла у власність громади. Проте громаді катастрофічно не вистачало коштів на утримання лікарні. Медики звільнились через брак фінансування. Про проблему з лікарнею для місцевого населення тиждень тому дізналась лідерка партії «Батьківщина» Юлія Володимирівна і пообіцяла її вирішити. Ми приїхали сюди сьогодні. Ми були місяць тому у Васильківській лікарні саме для того, щоб не допустити закриття цих медичних установ, і піднімаємо ці питання на різних рівнях і у Верховній Раді, і спілкуємось з урядовцями окремо, і з міністром також. Голова фракції «Батьківщина» у Київській області Андрій Засуха розповів, що після візиту до лікарні народних депутатів проблему вдалося владнати. Якщо не зважати на недосконалість медичної реформи, це була бюрократична процедура. По-перше, ми будемо допомагати зараз ОТГ знайти ці гроші. А по-друге, ну це величезна помилка цієї реформи, тому що з держави не фінансується ні одна із таких лікарень, якщо вона не є опорною лікарнею. Позиція «Батьківщини» в тому, щоб унеможливити закриття будь-якої лікарні в будь-якому населеному пункті. Лікарня у Гребінках після відкриття заживе колишнім життям та продовжить функціонувати у повному обсязі. Лікарі, які працювали там до появи проблеми, знову будуть приймати жителів селища. Сьогодні ми написали всі заяви, хто схотів написати заяви, пішли на всі свої робочі місця, з яких вони були звільнені. І завтра ми всі виходимо на роботу на 8 годин, на замивку, підготувати свої робочі місця до виконання своїх обов'язків. У середу повністю буде працювати поліклініка і приймальне відділення, а також буде чергувати цілодобово лікар. Мені здається, люди теж зрозуміли, медичні працівники, що просто так зараз нічого немає. Треба за всім працювати, мати пацієнтів, обслуговувати, щоб пацієнти були задоволені. І це вже справа медичних працівників. Також представники партії «Батьківщина» разом з медиками обговорили потреби пацієнтів та пообіцяли знайти шляхи їх задовольнити.